У Чернівцях запрацював мотопатруль. Тепер поліцейські патрульної поліції можуть в рази швидше реагувати на порушення та допомагати мешканцям. Про особливості роботи мотопатруля дізнавалася кореспондентка МБ. Є два екіпажа по два мотоцикла. Екіпаж – це рахується саме два мотоцикла і два патрульних. В наші обов'язки входить безпосередньо обслуговування всіх викликів на лінію 102, а саме ті, які безпосередньо на проїжджій частині, порушення ПДР, адмінправопорушення, ДТП, а також реагування на всі правопорушення, а також порушення правил дорожнього руху, злочини, ну і тому подібні. В нас є повний екіп, тобто мотокостюми, який дає можливість патрулювати в холодну пору, а також бодікамера, повний захист мотоцикла, також реєстратор на мотоциклі і службовий планшет, рація. Пріоритет такого виду патруля – це мобільність та швидкість доїзду до місця виклику. А саме, як приклад, місце ДТП. Ми можемо крізь затори, так як службовий транспортний засіб, автомобіль, буде в той час в заторі, ми можемо об'їхати і швидше прибути, надати допомогу особам, які того потребують. Так, перед початком патрулювання ми пройшли двохтижневий курс навчання, а саме один тиждень ми навчалися по маневруванню в екстремальних умовах, це стиль мотоджимхана, а також вміння керувати мотоциклом на швидкості на треку, а саме входження в поворот, правильне нахили його і володіння таким мотоциклом на великій швидкості. Також у нас був дуже досвідчений тренер, який передав нам свої знання, і обов'язково у нас в подальшому, перед початком кожного сезону, ми будемо їхати на такий же самий курс для оновлення своїх навичок, вміння керувати мотоциклом. Грубих правопорушення. Я знаю, що це було зупинку для місця для інвалідів. А я майже також... теж інвалід скоро. Я групу отримав, я воював. Я прекрасно розумію. Будь ласка, відповідні документи за те, що маєте право паркуватися на місці для інвалідів. А також друге правопорушення, те, що здійснили зупинку стоянку на перехресті. Ближче 10 метрів до пішохідного переходу, етапу до перехресті. Я поставлю машину, якщо я продукти. Будь ласка, ваші документи для перевірки та встановлення. Що показувати? Посвідчення водія, реєстраційне поле особистого страхування, також протокол технічного огляду на транспортний засіб. От вигрузка товару, от я не маю де стати. Там односторонній, я спускався зверху. Я вимушений десь тут стати, але не буду я з ящиками бігти 2 кілометри. Буквально 2 хвилини. Я знаю, що не можна. Інвалідне місце, жовта полоса, порушено, що зароблю, а де я? Дивіться, змушені відносно вас розглянути справу за порушення правил дорожнього руху, а саме порушення правил зупинки стоянки на перехресті, а також частково ви зайняли місце для... Інваліда. Да, осіб з обмеженими можливостями.